Не вберегли. На Львівщині на Великдень згоріла 300-літня дерев'яна церква з дзвіницею, датована 17 століттям. Мешканці селища Переволочно шоковані, адже це була пам'ятка архітектури національного значення. Так горіло, що я навіть не знаю, мені руки тряслися, ноги тряслися, я кричала «Гвоу!». Згарищем того, що залишилося від церкви, ходить настоятель храму отець Степан. Мало не плаче, найбільше шкодує, що вогонь забрав майже безцінний іконостас. У нас був самий прекрасний іконостас. Самі прикраси, якого тут нема. Він був третє місце по Україні, іконостас. 17 століття. Селяни певні, то був навмисний підпал. Іншої версії тут і не розглядають. З нею погоджуються і надзвичайники. Кажуть, усе почалося з дзвіниці. Там і був епіцентр займання. Закорочення виключають, позаяк світла там ніколи не було. Розглядається у нас вечір, на даний час розглядається, що був доступ людей. Свята, і тобто не як одна з ймовірних версій занесені ззовні. Чи це було зроблено спеціально, так розсуджувати як загроза на підпал, чи це було внаслідок говориться споживання алкогольних напоїв, відповідно цигарки та недопалки. Це вже встановить слідство. Тим часом селяни вже два дні живуть без церкви. Щоправда, духом не падають.